Фотосесія для діток з синдромом Дауна. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» в останніх 6 іграх вп'яте зазнав поразки. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Портретну фотосесію для діток з синдромом Дауна та їх батьків організували у Миколаєві. Кращі світлини потраплять на фотовиставку «Світло в тобі», яка відбудеться у березні. Портретна фотозйомка – один з 6 етапів проєкту. Сьогодні у студії 4 родини. Формат у нас буде сьогодні такий сімейний, ламповий, теплий. Будемо робити портретні фотографії для дітей і для їх сімей, які є учасниками проєкту. Тому зараз будемо зніматися портретно, спочатку з дітьми, окремо дітей, потім разом із сім'ями. Всі учасники водночас будуть також і з спостерігачами. Тобто всі приймають участь безпосередньо. Для Аліси та Станіслава Латуші це перша фотосесія. Ні, ми не приймали ніяких участів у фотосесії. Ні, ми ще не брали участь у фотосесіях. Це наш перший досвід зйомок. Ну, звісно, це необхідно. Для того, щоб люди знали, які є діти, які вони всі різні. От вони трішки відрізняються від звичайних дітей, тому що вони більше дарять любові. З цієї фотосесії світлини будуть монохромні. Такий задум фотографа. З кожної локації оберуть по 2 кращі світлини кожної сім'ї учасників. Загалом їх 17. Для мене ця фотосесія перша, але я вам скажу, що це прорив. Це можливість вийти з 4 стін, познайомитися з людьми, які мають такі ж самі проблеми. Можливо, чогось навчитися у них. Я вдячна організаторам акції, які запросили нас. Це великий досвід. Фотопроєкт організувала голова благодійного фонду «Доброта та довіра» Валентина Ткаченко. Прийшла ідея зробити виставку. Виставка – це заява про те, що в нас є сонячні сім'ї, сонячні діти, щоб їх сприймало суспільство. А вони не боялися виходити в суспільство. Діти різні, будуть і дорослі, і маленькі, і хлопчики, і дівчатка. Чудові сонячні діти. І в нас працює 6 фотографів. Цей проєкт триватиме 2 місяці на різних локаціях, з різними ідеями, усілякими студіями, роботою з кожним фотографом. Презентувати вже відібрані світлини планують 21 березня у Всесвітній день людей з синдромом Дауна. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5-та поразка Миколаєва в останніх 6 іграх. У Миколаївському спорткомплексі «Надія» муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» приймав Дніпро. Стартовий відрізок 3-8 на користь гостей. Дніпряни продовжили збільшувати свою перевагу над господарями паркету – 9-14. Під кінець першої чверті господарі активізувалися і першу десятихвилинку закінчили з рахунком 23-21 на свою користь. Другу чверть краще розпочали корабели – 26-21. Гості вирівняли гру під час другої десятихвилинки. При рахунку 28-28 баскетболіст Миколаєва Сергій Приймак заблокував кидок м'яча суперника. В грі виділявся гравець господарів Квентін Петерсон, який за 2 чверті назбирав 21 очко, а команди пішли на велику перерву з рахунком 39-39. Третя чверть розпочалась грою у захисті господарів та ефектним блокуванням м'яча від Сергія Приймака та дніпрянина Кирила Фесенка. Команди у другій частині третьої чверті почали реалізовувати свої шанси в атаці, зокрема Квентін Петерсон свої китки. За півхвилини до кінця третьої чверті гості вийшли вперед і втримали цей рахунок до кінця чверті – 59-61. В останній десятихвилинці гості продовжували нарощувати перевагу. Гравець дніпрян Джаред Маркітерл зробив кидок згори – 66-70. За 4 хвилини до кінця матчу господарі зрівняли рахунок – 73-73. Гості знову вийшли уперед завдяки киткам Кирила Фесенка та Джареда Маркітерела – 76-85. У підсумку матч завершився з рахунком 76-87 і це вже 14-та поразка корабелів у сезоні. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох командах стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Дніпра Джаред Маркітерел – 19 очок і 4 результативні передачі. У корабелів Квентін Петерсон – 29 пунктів, 6 підбирань та 9 результативних передач. Дніпро закріпився на другій позиції. В активі команди Дениса Журавльова 15 перемог у 20 матчах. У Миколаєва 6 перемог у 20 матчах.
Наступну гру МБК «Миколаїв» проведе 13 лютого на виїзді проти Южницького «Хіміка». Олександр Грей, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація. Побачимось о 8:30.